Всім привіт! Вітаю вас на вечірній риболовлі. Запрошую зі мною порибалити. Хто дивиться мої відео, впізнав цю водойму. О, ти дивися. Густра, чи хто це? Чи підлящик на муху? На мушку. У мене опариші були. Я відкриваю, там вже мухи вилітають. Я їх висипав. Схоже на підлящика. Чорні пера довгі. Дай, думаю, пару мушок впало на землю. Думаю, закину. Прикольно. Ось тобі підлящик на мушку. Прикольно, да. Цікаво. На мушку ще не ловив. Закину знову на муху. Черв'яки закінчились, не знаю, ще десь має бути одна коробка з черв'яками. Зараз пошукати в машині, може десь окремо відклав. І хочу ще закинути донку з грузиком, який ковзається 10 грам. Два повідка, на одному з якого черв'як на гачку. І жмих зі смаком полуниці. Нарізав кубики, вийшов такий бойлик, не знаю, вийшло щось ловити на нього чи ні. І другий повідець трішки довший, теж черв'ячок на гачку і кукуруза на волосінь надіта. Так, на черв'я. Ніби щось знову на поплавочок покльовує. Добре. Ось, повідки з флюоркарбону. На катушці нитка і закидаю. Ось гарний закид на місці, де дуже часто клюють гарні рибки. Я кладу просто так на траву, без різних рухачів і так далі. Вони так дають менше опору, коли риба клює. Вони себе вільно почувають, і риба з легкістю їх стягує. І видно клювання дуже гарно. Ось. І ще одну донну знасть буду закидати. Швидше все, теж на жмих. Зараз буду збирати і покажу. Трошки подуває вітерець, але нічого, надіюсь, мене буде чути гарно, без всяких лишніх шумів. Ось, інша снасть, так само грузик ковзається, 10 грам. Тут на нитці щільно зав'язане жмих з кукурудзи. Ось, і 4 поводка тут, 4 гачка вставлених з різних сторін. Якось я зловив тут. Якраз на цей жмих з кукурузи коробця досить файного. Але на іншу донку, ось на ту, яку я закинув першу. Так, що тут же. Поводки тут були довші. Оце аж декілька риболовлі. Я ось так рибалю. Чотири гачка навіть ставлю. І щось нічого не попадається. Клювак є, щось дергає. Ну, звісно, там його ж під'їдає все-таки. І це видно. Але щоб щось підсіклося за гачок, не було такого нічого. Ось. Але жмих є. Кидаю, пробую. Може на цей раз щось буде. О, щось на мушку повело. Ось так. Зараз перевірю, чи є черв'ячки. І надіну черв'ячка. На картошку, в принципі, теж файно клює, але картошку швидко її з'їдають. Не завжди. З клюванням. Буває без клювань. Можливо, вона ще не дуже добре тримається.
сама спадає. Так, іду я до машини, подивлюся, чи є ще червячки. Ось такі маки. О, блін, чуть не завалився. Такі маки. Красиві тут. Вже розпустилися. Кілька штучок. Так, кліщів. Треба дивитися, щоб не поначіплялися. Є. Є червячки. Супер. То я думаю, купив. Купив дві банки. Тут все вже перерив, ці всі пусті. Нема нічого. Треба їх викласти потім. Буде. Ось зараз червячок все. Чіпляю на поплавцеву вудочку і буду рибалити. Як правило, клюють карасики, файно. Так, тут як зазвичай трішки сухарик був розмочений, бутерброд недоїджений. До речі, ковбаску теж буду кидати, так як тут є сомики. Я думаю, їм сподобається ковбаска. Не знаю, може залишити, попробувати кусочок, щоб половити. Кусочок маленький залишу. Можливо, буде таке бажання. І зараз хлібчиком ще підкормимо. Карасики люблять хліб, сухаріці змочені. Ось так. Так, щоб потонуло. Ось так. Виходить, я вчора порибалити. Зранку, ввечері. Але такий вітер піднявся. Такий холод був. Температура дуже різко змінилася. Зараз ось максимально тепло. Одягнувся. Кофта, куртка, шапка. Свіженько стало. Прогнозують на ці дні, на тиждень, може і більше. Досить таку свіженьку погоду. Ну, сьогодні хоч сильного вітру немає. Більш-менш сонечко так в день світило. Зараз трошечки зайшло за хмари. Але більш-менш нормально. Головне, щоб вітру не було сильного. Блін, це обломчик. Червячки лежали в машині. Було дуже жарко. І все, кінець. Не одного черв'яка. Всі просто згнили. Здохли. Блін, це те облом. Це обломчик. Що ж, будемо рибалити на кукурузку. Ай-яй-яй-яй-яй. Це облом черв'яками, звісно. Звати, купив черв'ячків. Викинув. Гроші. Да, таке буває. Спочатку зрадів, що знайшов черв'яки в машині, цілу банку. Потім розстроївся, тому що черв'яки всі здохли, не знав черв'яка. Прям як і не було їх. Що ж, закидаю на кукурузу. Дивимося, може щось на кукурузку буде. Якась реакція. Не знаю, в принципі, як буде з клюванням, тому що, як я сказав, погода змінилася, міняється. Може бути таке, що сьогодні теж нічого не спіймаю і вам нічого не покажу. Добре, чекаю. Чекаю наразі клюваки. Надіємося на
краще. Кину ще трішки кукурудзяної кашки. Накриємо, так сказати, столик там. Ну і все. Думаю, досить. А то як завжди перекормлю. Ще пару кукурузин кину. Потім ніхто не клює. Після моєї прикормки. Трошечка поплавця. Поплавочок щось. Прозівав, прогалив на картошечку, на поплавець. Ну, це ж вже тут як тут. Вже приплив. Обсирав тут весь берег. Весь берег його катав. Плавочок є, нарешті, плавочок спрацював, на картошечку, на картошку, красавчик, іди сюди, іди сюди, ось красавчик, картошечка варена, та це ще й карпік чи що, блін, так схожий на карпаша, реально, можна подумати, що карп. Ось якийсь жовтий, реально як карп. Прикольний, клас, красавчик. На картошечку, на картошечку. Ось картошечка варена, нарізана кусочками. Надіваю. Ось такі кусочки вареної картошки нарізаю і надіваю на гачечок, на поплавець, на поплавцеву снасть. Ось так, картошечку на гачечок. І закидати. Є, карасик. Оцей сріблястий. Сріблястий. Як срібло. Красавчик. Сріблястий, як срібло. Мой картошечку. Клас.
Води легенько, щось вело і з'їло вже. Ось так, картошечка. Тихенько працює. Картошечка потихеньку працює. Є, нарешті. Спіймав. Нарешті щось файненьке. Спіймалось, о. Нажмих. Нарешті щось. Нажмих, є, чекай. Може, запутала. Нарешті щось. Нажмих є. Чекай, або то карасик, чи то карпик. Запутав мені. Все. Карпик невеличкий. Карпик. Взяв просто на кукурузку. Я тут понароблював всього. Ось такий красунчик. Вже собі гамок. Запутав мені. Все. Ось такий карпічок маленький. Що таких не ловить тут. Прикольний. Нажмих, вона на кукурузку там сидить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось така була сьогодні риболовля, вже зібрався. Піднявся сильний вітер. Ось така хмара насунулась, дуже холодно стало. Неможливо вже ловити. І вітер тут, я не знаю, чи мене чути. Чи вітер задуває, холодно. Все, буду я їхати. Наразі всім щасливо. До наступного відео.